честь долга. Давай свыше. Фільмаси скоро будуть? Ну, ми ж готуємо, а не розморожуємо. Зараз принесу. Давай, давай. Весілля, весілля, на весіллі люди. Бувай, Вась, дядь, що підкинув! Ворог дає решті! Що, не ради мене бачити? Знав би, що ти так довго, давно б чекав би тебе у Льохи вдома. Ти я ж ніби швиденько. Ну, весілля в подруги. Сам розумієш. Ну, хіба ми дуже спізнюємося, а? Поїхали вже. Що це таке? Ми пільмаси замовляли. Ну, вибачте. Може, якось по-іншому вибачимось? Ох ти ж, курва! Ей, Борзота! Якась падла щось там тявкнула. У вас є 10 секунд сісти в свій тарантас та поїхати звідси. А то що? 6. Будь ласка. Ще? Що має сказати? 3. Ти тупий! Вибач, це дуже довго. Привіт, мене звати Юрко. Падлы, я вам зрублю! Хороший початок. Уїхали вже. Льош, ну годі вже там очі лупити. Йди краще на стіл допоможе накривати. Світуля, та який стіл? Ти ж бачиш, що ніхто не приїхав. Льош, приїдуть. Вони ж обіцяли. Іди краще сюди. На от. Розслабся. Вони приїдуть. Якщо не приїдуть, час обмаль. Пий. Карін, і що це в тебе? Де? На обличчі. Ти чого так розмалювалася? Ми ж з тобою розмовляли про це. Так, це для діді Стаса. Я хочу, щоб він мене гарно побачив. Доню, ти так легко в мене пішла, тож йому цього буде достатньо. Іди і вмийся. Ну, мамо! Іди. Чекай. Льош, ти куди? Стаса зустрічати. Може, повороти переплутав? Рушниця тобі навіщо? Ти забула, що нам загрожує? Маклауд, ти куди, Маклауд? Каріна, тільки з двору не виходь! Каріна! Слухай, братику, я вже по ухам багнюся. Зараз. Маклауд!
Я живий ще. Дядько Стас! Дядько Стас! Проблизись, як ти ж! Красунчик. Чого ви так довго? Та тут вже просто шаленіє. Тобто зі мною привітатися ти не хочеш? Йоп, дідя, йоп! Давай, краніше. Раз, два, три! Слухай, Стаса, мала вже не мала. Привіт, Свят. Привіт, Йоп. Ну що, глядись? Привіт. Привіт. Що це? Так, зрозуміло. Ходімо. Юр, ходімо митись додому, а то ви зовсім брудні. На машину треба витягти. Залиш тут машину і ходімо митись, а то Льошка прийде, не впізнає вас. А, зачекай, мала. Передай на це дядьку Стасу. Дядьку Стас, тримай. Дякую. Як в тебе діла справа? Добре. Ну, як вистрілася? Як там в школі в тебе? Добре. Скучила за мною? Дуже. А як я скучив за домашню їжу. Юрко, йди митись. Буду вас для Льоші готувати. Дядько Стаса, це в тебе від кулі? Юрка теж такий є. Диви, мала. У нас одна куля на двох. Він салабон тоді ще зовсім досвіду не мав на шиї. А якби не твій татко, ми б там удвох і залишилися. Назавжди. Карін, понеси ще рушник, будь ласка. До мене. Ну, розказуй, що у вас трапилося. Навіщо Льоха нас покликав? Хай він краще сам розповість. Леший. Ворон. Кадет. От ти не можеш без спецефектів. А то. Так, вояки, відставити обнімашки. Так точно. Ну що, пахнемо цю баню. А ти вже пахнув. Краще йдіть в баню. Слухай, мій генерал. Нормально не спить. Після того, що він бачив, найгірше, що в нього виходить, це нормально спати. Так стільки ж років пройшло. Це не має жодного значення. Таке трапляється. Зате він снів не бачить. Хай мрить. Льоха, що за справа? Ну і що ти нас покликав? Ти спи краще. На тому світі виспився. Що сталося? Справа одна. Коротше. Встряв я, пацани. Так що там з Маклауда? Льох, це що? Твій знайомий? О. Сядьмо і вип'ємо за хорошу справу. Яку хорошу справу? Та маю одну. А ім'я маєш?
Гамула я. Моцний, да? Леша. Може поясни, що відбувається? Леша, Леша, а ти що, нічого не пояснив? Друзів запросив, нічого не пояснив. Все самому. Все самому. Коротше кажучи, відтепер ви всі працюєте на мене. Хріна тобі, лисого. Лисого. Зарибайся, падла! Стоп! Ну, от нащо була ця вся возня? От подивіться на Льошу. Стоїть як стол, беріть з нього приклад. Бо Льоша знає. Ти ж знаєш, Льоша. Льоша! Каріна! Каріна! Льош! Каріна! Карін! Свят! Карін, все добре. Я не знаю, що тобі треба. Але згоден на будь-яку твою умову. Відпусти, дівчат. І ми одразу ж домовимось. Про все домовився. Вон з Льошою. Так, так. А то додаткова мотивація. Аби бути впевненим, що Льоша виконує свою обіцянку. За три дні я поверну ваших дам, поки що вони погостюють у мене. І я сподіваюся, мені не треба розповідати про те, що буде, якщо про це все дізнається, бодай одна жива душа. Ходьмо. Так хотілося посидіти з вами, випити, побалакати про план ваших дій. Знову вся ця дурна возня, все криво. Розчарував ти мене, Льоша. Геть розчарував. Льоха, та кажи вже щось. Зачекай, я щось не зрозумів. Це що? Це сума в доларах? В євро. Я розумію, що грошима ви мені не поможете. Але силою з Гамулою не розібратися. Я думав, ризикую тільки собою. Але він вплутав всю мою сім'ю. Льох, давай розказуй. Як ти так залетів і хто такий цей Гамула? Все почалося з того, що я захотів розбагатіти. Надумав купити лісопильню. Дорого, звісно, але справа перспективна. Відкати швидкі. Банка грошей не давали. Пішов до місцевого бандюка Гамули. Купив я ту лісопильню, почав оформлюватись. Але мене стопнули. Є такий місцевий чинуша в області. Кожен. Він почав вимагати купу папірців. На землю, на техніку, від охорони праці, від охорони здоров'я, від екологів, від місцевих жителів. Ну, я смикався, але бачу, що стільки дозволів я не дістану. Ну, треба підмащувати. Але цей кожен заломив більше, ніж лісопильні. Ну, що робити? Пішов знов до Гамули. Так і так. Ні, каже, я на хабар гроші не даю. Кожен в тебе бабло візьме, але дозволу не дасть. І що тоді? Що ти йому зробиш? Міцно стоїть той кожен. А то. Ну, тут все на мазі. Поліція, митниця, прикордонники. Тримає весь контрабас і лісників. Так я і попав. Віддай лісопільню. Свіжа думка.
Віджали в мене лісопил. Кожен і віджав. Гамула хоче, щоб ти відробив борг. Маю дещо через кордон перенести. Нелегально. Пішки. Тільки дикими стежками, оминаючи всі села і дороги. Тут до кордону кілометрів 40. Це по прямій. А манівцями всі 50. Але Гамула знає про мою підготовку. І розуміє, що я впораюсь, інакше уб'є всю мою сім'ю, дружину і доньку. Правило місцевої мафії. Сука, як я міг вляпатись в це лайно? Диви на мене. Чуєш, нам треба звернутися в СБУ. Ти сам з цього лайна не виплутаєш. Якщо спробуй, застрягнеш ще більше. Я знаю, що я чесний офіцер. Ми можемо пов'язати Гамулу. Нам треба діяти. Юра, не кажи дурниць. Один хибний крок і їх уб'ють. Ти зможеш з цим жити? Ти чого гальмуєш? Ти нас покликав, ми приїхали. Давай, іди показуй, що треба перти через кордон. Що всередині? Поняття немає. Важкий. З таким вантажем та ще манівцями я робитиму 5 кілометрів від сили, а в трьох подолаємо всі 15. За 3 дні ящик мусить бути в Румунії. Треба дізнатися, що всередині. Ти що, здурів, ви що? Так може там вибухівка? Або наркота. Штани наклали. Так і кажіть, я сам піду. Льох. Якщо Гамула дізнається, що ми відкривали вантаж, ви забули, що моя сім'я в нього? Так не можна тягнути через кордон, невідомо що. Він має рацію. Та пішли ви. Льоха! А що він за людина, а? Людина, в якої немає вибору. Ой, не подобається мені вся ця історія. Ризик завеликий. Речі зібрані? Я не розбирав. Ну то годі потякати. Хвіртку не забули закрити? Давай допоможу. Засунь свою допомогу, знаєш куди? Хара бухтіти. Образився він. Ти думаєш, Святка з Карінкою нам чужі? Може, й чужі? А може і ні. Ти зі своїми емоціями розбирайся сам. А дівчат будемо рятувати разом. І що? Вже не сиш тягнути через кордон, не знамо що? Ти щось не договорюєш. Що ти цим хочеш сказати? Так, тихо, спокійно. Леший, ти казав, треба йти? Веди. Диван нести легше, ніж цей вантаж. Невеликий, але, сука, важкий. Ти краще про сім'ю мою думай. Цікаво, якби ти без нас цей рояль пер. Він не збирався. Що? Знав, що ми приїдемо. Що ти там бухтів? Про не договорюєш? Те, що ти заздалегідь домовився з Гамулою. Він навіть не здивувався нашій появі. То якого біса грати в ці загадки? Та якби я вам відкрився відразу, ви б налажали. Юрко побіг би в СБУ, ти б бавився в командос, а я б втратив сім'ю. Ти поставив нас перед фактом. Ну, вибач, що не подумав про твою дупу. Не подобається валіть.
Краще самому, ніж слухати ваше скавчання. Ми не одні. Це що, машина? Віра Вікторівна, в мене є наказ доставити вас додому. Бігти все одно нікуди. Ну, привіт. Шева. Ой, Шева, ти як? Та так. Слухай мене. Мене ніби ведмідь ввалив. Містика. Хірістика. Тут були якісь козли. Бач, вон, сліди. І походу Елька вже з ними. Та ні. Ні. Коротше, я манав за цими бугаями по лісі ганяти. Коротше, все. Я дзвоню шефу. Ти що робиш? Значить так, я кажу, ти слухаєш. Ясно? Елька шефу не потрібна. Йому треба тільки те, що в неї з собою. Зараз вона наша. Так що, давай, пішли. Може, машиною поїдем? У лісі машину далеко не заїдеш. Давай. Хто ти така? Віддай! Віддай! Зараз подивимось. Віра Вікторівна, хто за тобою гнався, та ще й з наказом додому доставити. А ти гукни і запитай, слабо? Ти зуби не забалакуй. Краще кажи, хто ти і звідки. Твою пику перед дзеркалом спитаєш, ясно? А ти далеко зібралася? Бабуся зв'язала улюблені. Ніхто не має знати про нашу вилазку. Не тягти ж її з собою. А що ти пропонуєш? Убити її? Можемо спробувати відпустити. Думаю, що воно встигне когось попередити. Я свою сім'ю в рулетку розігрувати не дам. Прив'яжемо її до дерева. А ви хто? На зворотньому шляху. Відпустимо. Чуєте, ви хто? Контрабандисти? Чого витріщились? У ящику щось цікаве? І що? Ти й тепер хочеш її відпустити?
буде добре, чуєш мене? Пусти мене. Чистуйтеся. Відпусти доньку. А що, пані геть не угодна? Просто в мене на Каріну дещо інші плани. Каріно, доню! Що ти сіпаєшся? Простою тобі собі було б краще, аби ми все швидше і спокійніше вирішили. Тож запитую ще раз. Де її загранпаспорт? Навіщо він тобі? Хочу в Туреччину звозити. Світ показати. Пані Світлано, мовчите. Ай, хрін з тобою. Таренцю, з'їздених додому, пошукай загранпаспорт. Чого головою махаєш? Не кинь. Працюй. Прибери її геть з очей. Ходімо, я тут. Жуки, ви що, хворі? Це що, бляха, за печерний вік? Відпустіть мене! Ти мене головний? Скажи, хай мене розв'яже. Чув? Так, ти! Льоха, спокійно, будь ласка! Взяли з собою ляльку? То заспокоюйте її, бо я це сам зроблю. Тихіше. Будь ласка. Я хочу в туалет. За 2 години буде привал. За 2 години пратимеш мені штани. Я хочу зараз. Ну то роби це в штани. Або терпи. Я хочу пісь. Взагалі-то я не можу розслабитись, коли ти тут. Це вже не мої проблеми. Рахуй в голос, аби я чув, що ти поруч. Хіба я дурна тікати? Тут повно звірів. Рахуй. 1. Тихіше. 2, 3, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Тихо, братку, це ж баба, успокойся. То передай цій бабі, якщо вона ще хоч раз пискне, я її прикопаю. Добре. Тихо, Льоха. Ти диви, просто лицар круглого столу. Ти що, гей? Знов ця сучка кричала. Заспокойся. Ти занадто знервований. Ця тупа вівця нас демаскує. Не треба було встрявати в її заміс. І що? Ти зміг би спокійно дивитися, як її... Що їй? Що? Отож бо. Нічого і не було. А тепер у нас зайвий рот і нові проблеми. Коротше, нам ридне бавитися в героїв. Нас доганяйте. Льоха.
А де Леший? У лісі. Ходімо вже. Чого він на мене з'ївся? У нього критичні дні? Ти замовкни. Від тебе забагато шуму. Боже, які ми чутливі. Хочете, щоб я мовчала, нагодуйте. І бажано ситно. Може, тобі ту змію засмажити. Та білка багато, бо дуже ситно. Що таке? Щось не так. Чого стовбичите? Ідете чи ні? Вперед. То, може, вже скажеш, хто з тобою гнався, і що тобі загрожує? Троє мужиків тягнуть мене через ліс. І мої перспективи, м'яко кажучи, невідомі. Тому це я хочу запитати, що мені загрожує? Не стули шпельку. Я тобі продемонструю. Знову на прив'язі сидітимеш. А це Льоха, типу, ваш командир, так? А якщо він накаже мене убити? Заспокойся. Куди ми взагалі йдемо? Чого така таємність? Що у вас там у ящику? Я сказав, заспокойся. А ти диви, мужик сказав, як відрізав. А знаєш, що я роблю, коли мені кажуть заспокоїтись? Чув? Стрімна фігня, чувак. Значить, Елька ще жива. Де? Що, чух, на що допіта Елька, скажи? У мене з нею не закінчена справа. Справа в нього. А я через твою справу сьогодні по голові отримав. Слухай, Модест, я можу Ельку і сам знайти, а ти або затикаєшся, або повертаєшся, ясно? Комфортніша модель на ринку. Взуття, яке дихає. В кірзачах комфортніше. Навіщо нові купляв? І не купляв. Я гроші дав, мені все купили. Сто пудів Юрка чергова баришня в дорогу збирала. Ха-ха-ха, дуже смішно. Яка баришня? Не баришня вона мені. Вже. І заміж видав. Це як? Ось так. Бійся Юрка, Ельвіра Вікторівна. Кожна його коханка заміж виходить. Але не за нього. Це як прикмета така. Дурень. Що ти там колупаєш? Ми рябчиків не замовляли. Взяла і проковтнула. Наступного разу зупиняти заради тебе не будемо. Слухай, чого ти до мене причепився? Я не збиралась з тобою у лісі пригоди шукати, ти мене сам потяг. А міг і прикопати. Що з тобою не так? Ти вдівець? Задавлю курву! Заспокойся, Леший! Тихо. Ти не наривайся. У нього сім'я в заручниках. Дістали! Кажіть, що у ящику. І куди ви його несете? Добре, я сама вгадаю. До Румунії? Думаєте, я зовсім дурепа, не розумію, що ми весь день пхаємося до кордону. Кажеш, у нього сім'я у заручниках? Отже, вантаж несете не з власної волі. Мене це влаштовує. Що саме тебе влаштовує? А те, що я йду з вами. Ось що. І навіщо воно тобі потрібно? Вважайте, що ви мені сподобались.
Слухай, ти, курво, або ти розказуєш, куди і від кого тікаєш, або шукай дорогу сама. Тебе забула запитати, кому і що мені розказувати. У тебе свої проблеми, а у мене свої. І зараз троє охоронців мені не завадять. А щось не подобається, можу піти і розказати, що тут троє контрабандистів пхаються до кордону. Не така ти і проста, Ельвіра Вікторівна. Терентій, чуєш, як то ти паспорта знайти не можеш? Шукай як слід, щоб тебе потім не шукали. Так, пошукай в книжках. Баби люблять в книжках ховати. Перевір, що за хрінь. То я не тобі. Працюємо. Всі готові? Вперед.
Диви, що за нафіг? В нас 4 трупи. 4. То були ніякі не лохи. Я не сліпий. Мені теж не звітували про ту трійцю. Задача була і залишається відібрати вантаж. І саме це ми і зробимо. Диви, треба хлопців забрати. Може, ще батюшку запросити? Вони знали, на що йшли. Та то ж якось не по-людськи. Що, вони звірі, щоб так? Може, ви вже позатикаєте ротяки? Коротше так. Якщо тихо не вийшло, будемо діяти інакше. Треба закидати їх гранатами. А ти часом не геній? Нагадую усім, по ящику з вантажем стріляти навіть холостими не дозволяю. Ще раз почую про гранати, пристрелю до дідька. Працюємо лише по живих цілях, ясно? Так. Все, підйом за мною. Я більше не можу. Здається, відірвалася. Твою мать! Через тебе нас чуть не поклали. Сам ти через мене. Слухай, ти нічого не хочеш пояснити? Хто це за тобою гнався? Що це за загін спецури? І хто тебе хоче вбити? Мізки увімкни. Мене ніхто не хоче вбивати. Це за вами гнались. А тепер у мене зустрічне запитання. Де ви, бляха, так накосячили? Леший? Леший? Ідеї є? Ні. Валимо звідси. Всю провізію просрали. Здається, стріляли десь тут. Ви пішли назад, а? -2. Ельки серед них нема, то треба йти далі. Кажу, пішли назад. А шефу скажемо, що Ельку не знайшли. Може, прокат? Каток по нашій могилі прокатить, якщо Ельку не знайде. Модест, а ти чого, трупаків боїшся? Да ти не сти. Он зараз броніки вдягнем, і все. І пофіг нам ця війна. Вони один одного побивають, і Елька наша. Модест, ти куди? Тобі та Елька треба, ти її шукай. Я манав під кулі лізти, поняв? Модест! Пішов ти! Сука!
Ну, не сюда. Давай, давай. Давай. Карина. Карина, прокинься. Вона зараз прокинеться. Вона зараз прокинеться, просто хімія на дітей діє трохи довше. Де ми? Ми у кожна. Що відбувається? Мене обіграли. От що відбувається. Гамула, на вихід. Прикрий свій срам. Я б з радістю, просто трохи зайнятий. Ну, як знаєш. Я вуваю. Чемно у такому вигляді за стіл сідати. Але що я не люблю ще більше, так це коли у мене під носом тишком-нишком тінти провертають. Тож я був неприємно вражений, коли дізнався, що якесь падло викрало жінок і змусило якихось хлопців тягти через кордон дуже небезпечний вантаж. Так не робиться, Гамуло. Ти забув про відкати. Мене взяли гроші в борг. І не повернули. Тож і умови ставив я сам. Ти говориш якусь маячню? Вибач, то моя провина. Ти, мабуть, зголоднів. Мене не обходить, хто там і що тобі винен. Виключивши мене з цієї схеми, ти підписав собі смертний вирок. Але перед цим ти мені розкажеш, як зв'язатися з тими дебілами, які понесли такий вантаж через кордон. Це неможливо! Умова була відключити телефон! Ти не такий дебіл, щоб залишити вантаж без гарантії. Його сім'я! Його сім'я – моя гарантія! Як знайти вантаж? Як зв'язатися з тими, хто його тащить? Досить, я тебе знаю, досить! У ящику з вантажем маячок! Зараз ти мені розкажеш, на якій частоті працює той маячок, щоб мої люди змогли його відстежити
І все це ти зробиш добровільно, щоб мені не довелось повторювати. Добре? Я слухаю. Руки! Ти хто в біса такий? Модест. І що ти тут робиш, Модест? Додому йду. І де твій дім? Там. Казав зберігати радіомовчання. Що трапилося? Вантаж у тебе? Кожен каже, що треба. А то твій вантаж може втекти. Не потякай мені тут. Нікуди вони не подінуться. У ящику є маячок. Маячок? В ящику з вантажем? Так. Зараз тобі скинуть частоту. І ти зможеш відстежувати кожен їхній рух. Тож, до вечора вантаж має бути у мене. Зрозумів? Б'єш цього дебіла і доганяй. Тільки тихо. Забув, з ким ми маємо справу. За мною. Ти живий? Я думав, тебе вбили. Якби не Бронік, то був би вже мертвий. Блін, треба було собі такий взяти. Ай. Коротше так. Плани змінилися. Ти зі мною? Звичайно, я з тобою. Я манав один по лісі блукати. Треба діяти швидко. Маємо взяти тих вилупків першими. Ясно? Давай. Куди йти? Туди. Гей, ти що робиш? Це моє! Було твоє, стало наше. Це через тебе цей карнавал. Через мене? Це за вами спецура женеться, не за мною. Рот стулий позавалю.
Чого витріщився? Може, хочеш мене зігріти? Те, бляха, попросили бути тихіше. Тож, будь ласка, закрий писок. Відвали. Кадет. Що це було? А я нахрен звідси. А мені здається, що знаєш. Так перехрестись. Що то за спецура? А що то за Еля, що бігає по лісі і ховається від когось? Склади її докупи і подумай. Та вона тут ні до чого, вони за нами женуться. А точніше той вантаж. Правда? Правда. Ти мене в чому звинувачуєш? А я вже не знаю. Хто ти? А ти хто? Швидко, швидко, швидко! Ти що? Стволи. Стволи, сказав, спокійно. Тихо, тихо. Які люди. Сядь сюди. Молодець. Пішли. Пішли, я сказав. Твої знайомі? Бачились. Раз. Угу. Проходьте, хлопці. Проходьте. Сідай. Сідайте. Сядь. На кого полюємо? На кабанчиків. Послухай, нам потрібна тільки вона. Ми за цією шалавою вже другий день ганяємося. Ти спокійно. Навіщо вам вона? Вона дружина шефа. Вона кинула його і втекла, а він... Він наказав нам її повернути. Ну ось ви її знайшли. Але додому повертатись вона не хоче. Що будемо робити? Пристрельте їх, або дайте я це зроблю. Столеписик, сука. Будь ласка, гамуйся. Ти будь вічливим. Добре? Окей. Леше? Щось не так? Добігались? Ельвіра Вікторовна, я вам дуже раджу піти з нами. Їм скоро кінець. Що ти верзеш? Не можна їх відпускати. Ну, ми ж не можемо і їх з собою тягти. А це було б кльово. Елі та її друзі крокують у Смарагдове містечко. Це дружина кожна, дебіл. Це вони віджимали лісопильню. Кожен слідкує за ними. Ящику маячок. Або ти йдеш з нами, або здохнеш тут. То вона дружина кожна? Все цікавіше і цікавіше. Спецназ – це люди мого чоловіка, і вони вас скоро знайдуть. Не лякай, і так вже налякані. У ящику маячок. І вони слідкують за кожним вашим кроком. Що ви знаєте про маячок? Нічого. А так? Тихо, тихо, тихо. Кожен відслідковує вас за сигналом в цьому ящику. Що в ящику? Та що вони можуть знати? Рот закрий. Це ти мені? Кажи. Хлопці. Цей ящик дуже потрібен шефу, і він зробить все, щоб його повернути. Будьте тут. Я піду розвідую обстановку. З цих двох гоблінів очей не спускати. Пішли ви всі. Елю! Елю! Відвали! Я за нею. Краще б ви помилялися, хлопці.
Сивий, потрібен привал. Він втомився, йому треба перепочити. А поспати йому не треба? Це через нього ми втратили перевагу і загубили вантаж. Тож нехай нас доганяє. Сивий йому зле, рана глибока, він так не витримає. Ще комусь потрібен відпочинок? Що за діла, Сивий? Що за нафіг? Стулипелько! Апарат мені. Сивий, що за хрінь? Ти вбив одного з нас! З кулею в печінці він не прожив би години. Тож вважайте це актом милосердя. Так, вони зупинились. Мабуть, зробили привал. Буде добре. Швидше нас дожнем. Ми про таке не домовлялися. А про що ми домовлялися? Нам платять за виконану роботу. І якщо ми її не зробимо, нас всіх каструють. Забули, на кого ми працюємо? Та пішов ти зі своїм замовником. Я такі ігри не граю. А ось вони в тебе грають. І я лише нагадав вам про це. Якщо хтось не згоден, я швидко можу позбавити його страждань. Ну, спробуй. Спробуй. Ну, давай. Давай, давай. Добре, Сивий. Працюємо. Отак би одразу. А тепер спокійно телепні. Щойно один з них поцупив у нас супутниковий телефон. Тихо, тихо, тихо. Хай думає, що йому це вдалося. І якщо будемо діяти спокійно, то вже ввечері ми будемо вдома з купою грошей. Втямив, придурку? Я тебе бачу, збочинця. От скажи мені, навіщо так поводиш? Як? Шокуєш усіх, нарваєшся. Нехай би була дурепою або з якимось стервом, я не знаю. Ти ж не така. Ти хороша, я це бачу. А ти у нас психолог, так? Не щастило тобі з чоловіками, дорожки не ходи. І збочинці траплялися, або виродки. Ти до них люта, а на їх всіх інших зриваєшся, що не так? Подобаюсь? Я ж бачу, що подобаюсь. Вас, чоловіків, так легко розкусити. І розвести теж. Та й тебе не важко. Я бачив, як ти це оберігала. Як ризикувала собою, намагаючись дістатися рюкзака. Що ти приховуєш? Одягайся, мала. Потім поговоримо, якщо захочеш. Я чекаю. Де Юра і Аля? Неподалік. Що в тебе?
А ти не втратив навичок, Ворон. Що насправді відбувається, Леший? Ого. Це що? Знову наїзд? Що в тому ящику, Льоха? Якщо він так потрібен кожному, справи наші кепські. І тягти цей вантаж через кордон ми не можемо. Один раз попросив друзів про допомогу і вже 10 разів пошкодував. Моя сім'я в гамули, а ти... Та як ти не розумієш? Якщо кожен в грі гамула труп, отже Святка з Карінкою вже в кожена. Та пішов ти зі своїми припущеннями. Виходимо! Нафіг Ельку, валимо звідси! Якщо ми принесемо шефу і вантаж, і Ельку, він цього ніколи не забуде, ясно? Зрозумів? Зрозумів. Куди ти, дурако? Еля! Еля! Прикривай, вороне! Відставити гранати, зберігати вантаж! Вантаж! Мою ж мать! Зараз не час! Кадета треба рятувати! Я піду в гранату! Відходимо з лінії вогню! Відходимо! Боже, ти знаєш, куди ми йдемо? Сторожка. Тут є сторожка. Там інколи мисливці зупиняються. Еля. Заспокойся. Поверну твою Елю. Ти білий хоч. Мерзота встане. Я не хочу ховати доньку. Чуєш, Стас, не хочу. І не будеш. Я все зроблю. Та що ти зробиш? Де ти шукатимеш тих мудаків? Мізки увімкни. Телефон. Ти ж викрав у них телефон. Отже, і цих виродків з Елькою відстежу. Тримайся, братику. Тримайся. Братику, тримайся. Це є твоя сторожка. Вона. Зас! Швидше! Знайди вантаж! Швидше! Мамо. Де? Я не знаю, доню. Що з нами буде? Каріно. Каріно, все буде добре. Все буде добре, чуєш? Там хтось кричить. Йому роблять щось погане? Ні. Ні, доню, там, мабуть, хтось поранився. І лікарі йому допомагають. А чому вони нам не допоможуть? Терпи.
ще всередині. Леший, Леший, що ти задумав? Треба витягти. Сука, що знову? Знеболюче. Я сказав, відійди від неї! Я тобі казав, що хтось прийде. Тепер нас ніхто не знайде. Кажи, що все марно. Тож, де мій вантаж? Нарешті ми дочекалися цього моменту. Тепер ти мені точно не відмовиш. А ти розв'яжи і перевір. Ні. Тепер буде все так, як я хочу. Ку-ку. А хочу я багато. Що? Ти думала, що ти втечеш? І тобі нічого не буде, а? Ти думала, що тобі все пробачать? Ти думала, що я тобі пробачу? Ну я ж хотів по-хорошому. Всього одну ніч. І все. А ти вирішила зі мною погратися? А тепер я візьму все, що я хочу. Спробуй тільки! Шева, ну ти, падло. Ти що хочеш сказати, що я ризикував життям тільки заради того, щоб ти Ельку трахнув? Це було її останнє бажання. Коли мій чоловік дізнається, що ви зі мною зробили, вас обох закопають. Ти не зрозуміла? Кожен уплювати на тебе. Йому потрібна тільки флешка. І коли вона буде у нього, він навіть не поцікавиться, як ти здохла. І де ця флешка? А я звідки знаю? Пошукай.
А ми з тобою потанцюємо. Чук-чук, слухай. А може ти краще зі мною розважишся? Можна. А ось і вона. Гаряча. Іди сюди! Давай, давай. Охріна вам. Хочете вбити? Давайте. Де я тебе... Але могили копати я собі не буду. А то не для тебе. То для нього. Доки ти копаєш, у вас є час. Я хочу знати, де вантаж. Потім часу не буде. Так. А що далі? І як же ж ти вантаж свій шукати будеш? Найду спосіб. Хоча б по слідах у лісі. Так що не думайте, що ви такі цінні. Ну так вали по своїх слідах. Штелепель, косочеро! Капай, капай! От бачиш, хлопці втомилися. Не хочуть бігати по лісі. Тож, давайте допоможемо один одному. І просто розійдемось. Не треба. Льох, чуєш, не треба. Все одно вони нас б'ють. Рипайся. Будеш спокійно на це дивитися? Це їхня справа. Дай мені пістолет. І все скінчиться. Шевчук мені життя врятував. Краще не рипайся. Ну що? Досі не хочеш сказати, де вантаж? Дай на я вгадаю. Вас було троє і баба, так? Що ж вантаж у них? Просто скажи. І поховаємо обох по-людськи. Слово офіцера. Який ти більше офіцер? Ти крича продажна. Сподівайся, що твій дружок повернеться і все владнає? Не владнає. Хоча мені це і треба. Візьмемо його з бабою. Візьмемо і вантаж. Як думаєш? А може він десь поряд? Може його поквапити? Я вештався світом, шукав димні квіти. З кожним наступним кроком рахував роки. Твоїми ногами знаходив занедбані храми. Серце відлите в камені легшало навпаки. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує. Мов позаду йдеш, або дивися на мене крізь світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все охоплено твоєю владою. За собою ведеш, вимальовуєш.